Сьогодні кілька годин слухав, що ж говорять люди на тому, на іншому Майдані, який називають форумом національної єдності. Перше питання в мене виникло, а що за нація про свою єдність говорить? Я бачу там дуже різні прапори, в тому числі і російські, наприклад, або й інших країн. Я чую, що там розмовляють двома мовами. Я жодного разу не почув там слово «українці». Я почув слова «друзі», «товариші»,